Поїздка на схід країни з різних причин неодноразово відкладалась. Та зібравши чималу кількість дитячих речей, м'яких іграшок, продуктів харчування та військового приладдя, волонтери все ж таки рушили в дорогу. Такої екстремальної поїздки, як розповідає Олександр Чоков, в нього ще не було. Те, що волонтери не потрапили під обстріл зі сторони Мар'їнки – справжнє диво. Не хотіли пропускати Южницю до Красногорівки і військові, адже була велика небезпека. Нам показали другой путь, тайный путь, я скажу, такой, в общем-то, объездной, вот, большой путь. И нас сопровождали до пограничного блокпоста, а дальше нас оставили, пограничники нас проверили наши документы и сказали, куда вы едете. И мы им говорим, что мы едем, везем там помощь и так далее. И у них у всех были квадратные такие большие глаза, потому что, пересекая их уже блокпост, мы фактически въезжаем в территорию неподконтрольную никому. И там нам надо было проехать порядка 5-8 километров, чтобы заехать в Красногоровку, только уже с другой стороны. Близько 8 кілометрів непідконтрольна нікому дороги, яка могла бути замінована або ж піддана обстрілу. Волонтерам вдалося благополучно минути. Та й постріли вщухли. Прибувши до Красногорівки, волонтери зустріли натовп дітей, які з нетерпінням очікували на гостинці та подарунки. Веселе свято для дітей з залученням казкового робіка, яке організували волонтери, довелося проводити поспіхом, адже був ризик повторного обстрілу. Зібрані речі. Ми купили хліб по дорозі, 100 булок хліба. Мы привезли, мы это раздали детям, мы видели у детей, в общем, кучу радости, кучу эмоций, несмотря на то, что мы были все в военных действиях. Мы с собой привезли робика. Мы там симпровизировали такой, в меру наших возможностей и сил, такой небольшой праздник для детей. Дети рассказывали стихи, пели песни там, в общем-то, какие-то хороводы. Передавши дітям Красногорівки подарунки та вітання у вигляді патріотичних долонь від Южницької малечі, волонтери рушили в Курахово до військових з 28-ї механізованої бригади. Бензопили, лопати, сокири і це ще не весь перелік списку, що вдалося доставити солдатам. Не забули про 30-ту окрему механізовану бригаду, яка зараз в Артемівську. Маскувальні сітки, які так потрібні солдатам для схову воєнної техніки від ворожих сил, були прийняті з великою вдячністю. Як зазначає Олександр Чоку, поспілкувавшись з мешканцями міст, охоплених війною, він побачив, що навіть надвелика небезпека та руйнації не дають українцям пасти духом та покинути свій дім. Люди хочуть миру та потребують допомоги. Без підтримки Южницю і підприємців нашого міста жодної поїздки б не відбулось, адже саме небайдужість городян дозволяє здійснювати спільну допомогу. Я бы хотел выразить благодарность всем нашим южницам, кто был задействован и в сборе средств, в сборе пожертвований, так как дорога у нас была очень большая. Представьте, только 1000 километров в одну сторону и 1000 в другую сторону. И, знаете, люди откликнулись, кто-то пожертвовал финансы, кто-то принес какие-то вещи, какие-то продукты. Знаете, только все вместе, в единстве мы сможем преодолеть вот это горе, которое постигло нашу страну. Волонтери громадської організації «Світломиру» не зупиняються на досягнутому і продовжують збирати допомогу. Кожен, кого є можливість долучитися до спільної доброї справи, може звертатися до організації. А вже наступна поїздка з провізією на схід планується орієнтовно на 10 липня.